Так, паливний насос на МТЗ в нас вже готовий. Зараз віднесемо його на нашу на лінію готовності. Поки поставимо, щоб не заважав. Так, і приступаємо до ремонту слідуючого паливного насосу. Це у нас паливний насос Моторпал, двигун D265. Так, і зараз будемо приступати до його ремонту. Так, насос у нас вже відмитий, наскільки це було можливо, чистенький. Підготуємо зараз секції, підготуємо ремкомплекти і приступаємо до ремонту.